Фінансування буде йти так званим по двох списках: червоний список, зелений список. Зелений список — це вже кількість того населення, які підписали декларації. За цих буде йти 370 за мешканців від 17 до 40 років. За всіх решта фінансування йде по так званому червоному списку, по кількості того населення, яке закріплене за територію. І там буде фінансування 240 гривень за людину. Це Хмельницький центр первинної медико-санітарної допомоги номер 2. На сьогодні тут декларації із лікарями підписали 53 300 пацієнтів. Він один із 9 в області, які перейшли на нову систему фінансування. Дає можливість пацієнту мати не тільки такі от як лікарські поради, а ще й поради в плані достойного, так би мовити, і режиму харчування, режиму відпочинку. Тобто ще такі будуть і програми профілактичні, такі особливості роботи нашого лікаря. Від 1 липня почав діяти наказ МОЗ 504, який визначає чіткий перелік послуг первинної медичної допомоги, які ви бачите зараз на слайді, за які починає платити Національна служба здоров'я. Бачите, що тут є і діагностика лікування захворювання дітей, дорослих, профілактичні огляди, огляди дітей до 3 років, виписування рецептів на доступні ліки, паліативна допомога і невідкладна допомога. На Хмельниччині декларації з лікарями підписали чверть населення, каже головний спеціаліст Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Ольга Трач. Найбільше у Віньковецькому та Славутському районах. Три центри ПМСД області із 29 не мають підключення до системи eHealth. Це Чорноострівський центр ПМСД у Хмельницькому районі. Він обслуговує понад 11 тисяч людей. Та укласти угоду з сімейним лікарем тут не можна. Просто не було надобності, то я ще не звертався, бо так, дасть Бог, не треба буде. Перспектива яка, може через пару років воно і приживеться, а зараз щось я сумнення беруть. Зверталися, сказали, що там ще ці комп'ютери не закупили, що нема де зареєструватися. Сказали, що скажуть, коли. Чому жителі селища не можуть підписати декларацію з лікарями місцевого центру первинної медико-санітарної допомоги, з'ясувати нам не вдалося. Головний лікар Чорноострівського центру ПМСД Ілона Гладаш на час зйомки перебувала у відрядженні в обласному центрі. Зустрітися з нами у Хмельницькому вона відмовилася, пояснила це тим, що зайнята. Тетяна Присикар, Володимир Паламар, новини Поділля Центр.